Так, ну що, йдемо потихо. Так, я все так гадав, мене чути має бути нормально. Мікрофон Razer в порядку. Бумера в порядку. Стрім в порядку. Що у нас там із тим? Пам'яті в мене доста. Відеокарта ще берує. Та можеш бавити. Все, вже сме наживо. Ну то що, добрий вечір, чистовані позирачі. Ідемо бавити нову кушницю. Не бавимо тільки з 24 числа, низько вже 8, це навіть 9. 2 тижні не бавимо, більше. Грузиться. Так. То вже зимася зачала. Тут у нас була школа, тут склади, да, котрі пусті, так, 10 тисяч. Тут шкура, льон. А я садив льон, це що? Чим не садив такое ще? Тут не є, може б садив на сьому. У мене вже друга ферма, вау. Не, льон їм не садив. Та його то доводить. 20 раз викопкав. Щось там друге буде. Щось там буде добре. Серус. Серус Фочстар. Я тільки розникову, на чому сперемося минулий раз. Треба переникати це у всієї худоби доста істи. На 7 місяців ідіння. У кури на 2 годи, на 8 годів. Всім добрі. З коровами все має бути з коровами все має бути плюс-мінус нормально. Там сіна у оборогах було доста. Все пустий, або тут тільки онь 2. У всьому 6 тисяч, у всьому 7 нормально буде. Далі, що у нас там в віці? Зачинаємо віці брати. Ага, вже потихеньку йде молочко. Це що ти хижа буде? Добре. Молочко, сіна є, до яри протягнут. 10. Добре. Сокочу барана, 2 овець, добре. Треба пак буде думати, ту сирсть кудись збирати, а у воді мачати. Май стишити звук бавки? А ну, чекай. Асяк. А ну кажи, це добрі буде. Це мене нормально чути. Ну, то значить треба ми буде в очередь покласти десь склади, де буде у нього ще вовна. Може туй, може й туй. Файно тепер, добре, добре. Тоді потихеньку йдемо на авто. Що в мене тут в очереді? У мене в очереді тут 1 мільйон хижів. Хижі будуть сюди, сюди. А там їм... Ага, вже корчму кладу. Добре, добре. Вже кладу корчму. Може сюди ще пару садів якихось уліпимо, будемо бачити. Бо раз мені треба буде тот бізняк учинити із... Так, грабарня в неї є, не в то. Валяльня, то чи сесе. Валяльня призначена для виробництва сукна з вовни. Вона виконана у вигляді напливного млина. Колесо, яке обертається зверху природньої речі течії. Колесо виходить... Коли не використовується, колесо зупиняється гальмом. Наявність течії є обов'язковою для напливного млина. Робота валяльні неможлива за умовний період. Ясно. Ну, мені все треба буде класти. Так си гадав, що буде авать туй, авать
можемо сюди покласти. Ага, мало міста на воді. Де в ньому широкое? Тут в ньому широкое. Сяк би най було туди. Якраз вовна туй будеся. То-то. Вовнася буде туй стричий зовиць. То треба ми собі придумати буде десь туй по пути склад. А щоб вони носили на склад, а пак на валяльню туди. Всяк буде мало фунгувати. Може навіть присунути ми сюди. Та що, пішли ми. А що в мене там дотить на експорт це робить? Я на експорт збирав мед, яблука, путкове, ого. Сіль, обув, добре. На однушньої... Що, води вам хибить? Пакет туй клав. Тачки... шкури ся чинять потихи. Так, уже буде і овчина пак в перспективі. Раз галочку покладемо. Корася збирати. Корася в мене, а чи й туй заготовляла? Айно. Туй ся кора заготовляє. Туй на складові в нас збирати. Та й вапнося збирати. Добрі. Так, хишку доклали, супер. О, що в мене там з людьми? Ага, бідних почти не є. Парада. Більше половина багаті. Супер, та треба їм ще налог. Всяк будуємо, всяк буде добрі. Но. Рибарня, понятно. Сезон, понятно. Угу. Так, молоко забирав, а сі за водою куди ходять? Пак сюди мають ходити, ні? Ну, то все добрі, тут сюди буде. Молоко куди носять вони? Вони його так і продають, інтересно, це вони його несуть на базар. Це в комору. Бо комора з молоком має бути туй. Ні? Ну тує. Носять. Абрикоси унякі, ой-ой-ой. Свинини, солонини, мати це боже. Когось все буде їсти. Яєць раз не є? А чого? Сіся в зимі не несуть? Так, що у нас там з коровами? Ти може скоро 10 годів, йой-йой. Треба тогди бугая сього беречи, бо не були теліці пак. Воли, понятно. А чо в мене тільки волів? Раз, два, три, чотири. Нащо мені просто 4 воли? Міста у вас не є. Та що я можу зробити? Та не рубайте тільки. Дід друге дасть чечніть, я знав. О, зайшла нова родина. І у них буде пасіка. Супер. Паранно. Люблю коли пасіку кладуть. Значить буде мед на експорт. Ой, у всіх є, я не доникав даже. Так, а що у нас там з їдінням? Туйкася обув продає, горох. Туйкася продає цибуля, гарбузи, молоко, мука. Туй молоко. А, туй олій, господичку. Олій. М'ясо, кабачки, малина. Абрикоси, солонина, курятина. Добре, то все нормально. Єно до яйця не вижу. Продавалися десь тут? Ні? Ні. Ну, раз не бай. Кладуть хожу туй. Супер. Так, у нас ціль яка? Нам треба пак
Убися чинило сукно, і убися з сукна тепле цуря робило. Цуря куди? У комору пак? Ні, не у комору, а сюди на склад це мало зносити. Айно. Угу. Тягот потих. Так, вертаємося і тому експортові. Треба нам Косю Мерфі. Що вони купують? О, путкову внесуть. Пішли сме. Яйця, сіль. Та можете і більше взяти. Лен, олій. Щось мало у мене на експорт. Я їм 500 продам. Вапно, сушена риба. Нічого такого інтересного. Ну, Apien 270 вапна того. То ніч. А що там з вапном? Туйка наношують новий слой, добре, а туй. Ага, ще угіль збирають. Йой, ну ся ще докіть випалить, докіть ся потім на сьому ще погасить. Та доста часу прийде, ну. Так, паради. Сіся добрі маут? Добріся маут. Де мене ти бідний сурдик, що ти у нас? 28, 19, 98. О, це люди добрі. Треба мед продавати, та й будуть у вас гроші. Яловичі не беру, то чого свинське м'ясо не берете? Тут солонина, курятина. Що, не є свинського м'яса тут? Є. Що не берете? Нащо вам то? То дорогое. Ся родина ся добрі має. Нормально. Усіх лиш не добрі. Хоч уже синем пішов жити сюди церкви. А, може за то. Дали йому гроші. Усіх щось мало. Нате маленько. Бо робите, сись у теслярні, ся у покрівельню, то... Іде на роботу. Ну, не лингарює, а йде на роботу, шиковний. Так, туйся палить на угля, туйся збира. Добрі. Сись прийшов на роботу. Молодець. Плуги чинять. Плуги мені чинять, а чи вже на другий сись. Айно. А, сюди мені треба було... Вже міг порізав? Вже міг порізав. Нікого в мене 4 воло думав, бо нащо ми 4 воло, я як заріжу ет. А треба ми в плуг. Треба ми буде в плуг. Туйка сісі добрі, а тих їм порізав. Ну, я шиковний, ну. Та одного може перетягну. Так, хишку доклали. Супер. Кладуть нараз дальшу. Добре. Валяльня там в очереді може і посунути маленько. То вже скоро будуть віці сестричі. Вже дорос ярь, вже кінчаться місяць. А вони вовну як часто стрижуть? Чекайте. Ви можете також збудувати скотобійню, ну то понятно. А як із них вовна чиниться? Коли в них стрижуть? Так, деркачі. Туй маєте. Обув. Цуря нет. Мед. Нет. Яблук ще мало. Угіль. 13 тисяч? Ого. Пшеницю їм продавати не буду, яйця та й олій видав. Олій то їм продавав. Не хочу раз. Добрі.
Всіся зась жаліють на воду. Так і було у всьому Сурдикові. Не знав раз, що з тим робити. Так, нова родина заходить, супер. Найби лиш роботу знайшли. Так. На фермі люди доста. А плуга ще не є. Та може ви ці один перевнадіти? Всяк. Один плуг дам сюди. Два туй най будуть. Доста буде видав. Зернося молотить, мука куди йде? Сюди? Ні, мука туй була. Муки май много я чекав. І це добрі насправді. Так. Ото там путковися потихо чинять, мені того много не треба. О, желізо. 400 на складовий 1400. Ще добрі. Желізо в мене ще доста. Ага, туй сушену рибу роблять. Туй ще нікого не є, далеко їм на роботу видав ходити, а туйк теж ще ся лиш глядав. Ну, добрі. Так, тут у мене вже мої баранчики пасуться, но... Де? Кажи, Дащо. Де? А добре, хоч намалювали інше. О, маленьке ягнятко. Маленьке ягнятко. Правда? Там маленьке ягнятко є? Ну, баран менше місяця. Супер. О, вовна. Супер. Є в нього вовна. Туди треба склад. Йо, коні ще не мав. Коні будуть слідуючим етапом. Я ся хотів раз розібрати з вовною та й з тим усім. Склад. Тут покладемо. Десь. Склад можу так і тут покласти. Так і нараз на склад кладуть, а далі валяльню найкладуть. Бо у склад буду носити вовну, а так і сукно з валяльні буду назад на тот склад носити. Ну, Юрко, я си то так планував, аж коли я розберу вже з цим, із теплим цурем, убим се більш не купував, бо було автоматизоване виробництво туйки вдома. Та як то буду мати готове, та тоді буду робити вози, коні, то. Так, хижу тоді клали, добре. Сюди вже прийшли. Торговельний причал, різнороб, добре. Цей торговельний причал доста така безхосенна штука. Бо, ну, куди я буду ходити? Ну, з тачками ходять, молодці. Тут суть тачки, таксю треба ремонтувати. Так, свині. Запас корму 4 місяці. Де в нього там гречка була? Туй. Гречка, 700 ще. Немного. Но раз не буде. Так, що у нас туйка? Плуг прийшов. А ще ся ніч не орало. Сіяння, добре. Нова родина. Супер. Правда, старі дуже, ну добре. Гонець прийшов паютиною. Що вони купують? Малина. Я вам 1000 малини продам. І вапно. А вапна вам продам і все, що в нього тут є всяк. Паленки в них може купити.
Медовуха 1400, паленки 3200. Треба никати медовуха. Та куплю 3000. Всяк нормально буде. То пак файно друтне логістику, бо возом будуть возити шикарну повну матеріалів. Та ліпше то покласти перед тими 6 хижами, що маєш. Добре. А ну, чекай. Тут дитина ся родила. Так. То всяк, добре. Мусить їм було гроші дати. Транспорт. Значить, ото мені треба стайню. Ні, стайню. Мені треба стайню. Місто, де будуть коні. Так? Де в нього може бути стайня? Десь у центрові села. Думав, видав, не дуже парує. Господичку. А де б їм стайню поклав? То видав теж тут буде в новому Сурдикові, ні? Аж чи кажу, то ж не руно, аж не парує. Не парує стайня туйка. А туйка буде парувати. Стайня. Бо ото ще не все. Треба до стайні сесе. Стіло, ні? Вози дозволяють ефективно переміщувати містом великі вантажі. Після закінчення будівництва нового стіла ви можете замовити новий віз, натиснувши кнопку плюс у властивостях будівлі. Ну, та мені тепер треба туйка стіло, тако й коло стайні. Тако й коло стайні мені треба... Да, як... Не знаю, як ото буде. Тако я цяк. Ну, а там буде таги в стоянці з тачками. Айно, стіло, стайня. Ож у стайні будуть жити самі коні, а у стілові буду тут і вози шорити. Таги в тачкарні з тими. Так ми ся видить, ні? Добрі кажу. Йой. Перед нами, добре. Та тут ще можеш буде накласти сушки на сіно. Та й нормально буде. Єноня маленько мерфели, то штука тимітівня. Не чекаємо, ж як буде. А не можеш їх, то поудаляти не можеш. Перенести їх так, да. Бо вже я давно не вмирав, Никей. 35-го года? А, того року когось умер. О, та я й се пропустив. У стайні коні живуть, худоба, а кить пак се вчиниш віз, то тот кінь уже буде жити у стілові. Айно, я сідаю як так і думав. Та треба се буде 4 коні купити, чи щось таке. Так, тут я доширив склад. Значить, когось на роботу. Тут буде вовна 5000 і 5000 того сукна. Де вонося там робить? Овчина, це що? Овечі шкури? А, ні, мені треба сукно. Тоже 5000. Далі. Значить, вовну вицять уже начнуть носити, добре. Тут, видав, треба теж тачкарню буде, тут стоянку тачок покласти. А що б хотів ще поникати? Що в мене росте? Булі, пшениця, посоняк, колопні, булі, пшениця. На сів фермі у мене пшениця, булі, пшениця. Щось я много пшениці сажу. Ну йоу. Так, тут з углем проблем не буде. Це все дорозбирають зараз. Так,
Так, на цей склад коровлячі шкурися носять, та найся сюди туди носять і тоти. Овечі шкури туди. І щось там ще була. Овчина якась, ото що. І все. Не знав, що це, но най буде растуй. Так. Молоко йде, то йде. Добрі. 12 рівня, родяться, супер. Складся поклав. О, вже... А, ні, ще не. То лиш тут строїться валяльня, то та. То сесі, що на тачках бігають, та пак будуть із тим. Та пак будуть на конях. Так, тут у нас що? Тут сіся не дуже наношу ту глярку. Ну не бай, вапнярська піч потихося заношує. Сися ще заношує, то і ой, то надовго. З цим вапном така морока довго се чинить. Може, кіть все буде добрі, та треба буде ще одну грабарню тут укласти. Так ми ся видите. Що за овчина? Що з нею можу чинити? Теплої цуря? Айно. Потребує сукна та грабованої овчини. Ясно, ясно. Та то добрім подумав. На теплої цуря треба буде. І сукно, і то. Так, тут і валят хащу потихеньку. Де діло, добрі. Тут не буде стайня, та може буде купувати конів. Угу. О, і всіх ся донька родила. Ні, Святослав, перебачте. Йдуть ці нараз купувати цуря та й теплої цуря. А це євня. Туйка на складові було. Цуря ще піціцько є, а теплое. І теплого ще нормально. Добре. Ну там десь у болтахся продає. Туйка є. Цуря десь тут продавало теж у центрові. Ні? Десь цуря продає. Та десь було туй. Та точно ся десь продавало. Туся продає, добре. Як де їм буде? Різнороби, то сесе. Так, а туся дрова продають десь. Бо я чув, що дуже дефіцит. Не продаються. Ні. О, туся продають. Добрі. Тоді супокійно. Тоді супокійно. Постачання. Ясно. Та що, будемо піднімати логістику. Чекаємо, якось остання покладе. Не забитися, сохранити. Так, туйки яблука, вишні, абрикоси. Вишнів щось многося назбирало, нікого їх не бере. Туйка теж яблука, бо всі ще доки зачнуть родити. Який путик інтересний. Здоров, вовкуне, здоров. Що чинимо? Та у мене все просто. Я пробую розібратися, як самому шити теплої цуря. Що мені на то треба? За перше, туйка внесуть віці. Із овець я стрижу вовну. Далі. Ту вовну збирав туй на складове. То та вовна пак буде туйка валятися у воді
у спеціальній такій хижці, котрася кличе валяльня. Валяльня призначена для виробництва сукна з вовни. Вона виконана в вигляді напливного млина, колесо якого обертається млина. Коротше, туся буде чинити сукно, а далі коюжевня буде помного овець, та я тих сигіняшних овець буду різати із їхньої шкури грабованої, та й із вовни буду вже чинити теплої цуря. Айно, теплої цуря актуально є. З деркачів прийшли. Що би сте хотіли? Можу вам іще обуви продасти, можу вам ні меда, ні яблук, угля. Бо угіль їм давно на експорт не возив. Де в неї? Тут в неї. Мож дати угіль, хоч 4000. Та пак го то-то. Та пак го продам. Я вам гиби 2000 дам, а ви закид прийдете та наноситься. Гречки їм дати не можу, мені самому треба. Гречка утікат гидурна. А може в них є, Не є в них гречка. А ну сюди заженемо. Та й сюди заженемо. Це є в них гречка. Мау мед, айбо... Кіко, 180. Смішні гроші. Із тим медом. Так, тут молочко потихеньку. Айно, бугай годовий. Всьому 5 годів. Всього може буде на вола перечинити. Туйка у нас що? Всього сокотиме, бо всьому вже 11 годів. А цих мож чик-чик. Що там валяльня? Строїться потихо? Кладеся. А вони лодьки чинять, вони мені не валяльню чинять. Зоряна Новицька померла від старості. Кампець. Та це загребутий. Уже і загребли. Зоряна Новицька. З 60-го до 763, до 36-го. Не видить баба, я уж 1830. Ся прожила. Так. Паютино, що там у них? А у них такого ніч не інтересно. Балакія що? І всіх не є гречка. Та сятили бистися. Всім ніщо і продавати. Ну добре, у мене вже потихеньку росте... Ого. Ого, ви виділи, як вони кусять? То вже й не доникав. Добрі. Коротше, туйня буде тиметів, треба буде якось загородити. Раз сяк, далі буде видко, на кіконя буде великий тиметів. Ну, вовна ся збират і все добрі. Вовни там буде доста. А шкури коли то будемо чинити? Кампець, як вони... як вони... Видите, як ся сіно чинить? Ану, дораз буде косити, никайте. Просто із землі нараста така михунка сіна. Він никайте здесь теж. І він пак просто бере і несе сушитися. Ай, з цими михуньками, я вам кажу. Добре. Но, чуєте, ні в року. 285 людей вже. Сяк би ся жило, сяк би ся бавило. Так, свиням дораз ніщо буде їсти. Треба мені
нараз купувати дещо свиньом їсти. І сюди ще загнати. Вони не хочуть абрикоси їсти, Сеня Маймерфелет. Ще гречка, гарбузи, вишні. Не можу вже переклинснути, ну добре. Треба мені якогось нового. Всього, наприклад. Серйозно, вони лодьки строять. Так, туйся ще ніч не появило. Хочете капличку тут десь? Може туй сим капличку покласти, бо всіх не є. Всяк файно буде. Такий, туй капличка, туй корчма, все добрі. Все так і має бути. Це можна сів лодці піти в Америку. А, коби, чоловіче. На сів лодці, що вони туй кладуть, можеш піти хіба в хуст. То не факт. Все щось не такої великої буде. Вони лиш туй то лоді кладуть, а територію, яку он сюди треба. Медяники, никайте. Сушену рибу купують. Так, барвінкове. Купимо всі 4000 гречки, бо хто знає, як воно так буде. А кіть мова не вродить. То туй у мене гречка, айно. 5000. Най буде хоч 7000 усьому. І так пусто все. Так, туйка 2 сесі, видав їх буде доста. Туйка 1. І так се ніч не орало цього року. Посоняк. Це що? Пшениця? Добре. Абрикоси, вишні. З вишнями не знав, що робити. Ніко їх не бере. Хоч вони ся продають. Десь це тут і продавали. Вишні не дуже ходові. Медовуха має ходоваги вишні. Багаті медяники і між тими їх сусіди, котрі ходять попухнуті від пчул. Всяк-всяк. Так, мерфа, що у вас є? Коні у вас сутай, бо мені ще поскоро. О, може ви щось хочете? Сіль. Соли. Далі путкове, понятне діло. Щось мало їм треба дуже. Вапно теж їм мало треба, щось дуже. Ну, добрі. Желізовня ще є. Добре. О! Валяльня готова. Лиш двох робітників треба. А як це буде фунгувати? Якийсь мотус натягнутий, та що воно по всьому мотузові буде над водою. Це все направду всі лоді. Як це? Хтось знає, як це робить? Робітники вже знайшли. Добре, прийшла, у журналові одмітила, ось прийшла на роботу та й пішла куди? На склад за вовною. Ай. Так, або це різалися у мене вже тут барани якісь. Видав, ще ні. Щось я віці не різали, бо вже б
Не, то у мене було на складові туй. Овечі шкури би були, їх ще не є. Та й туйка чекаться. Новокушничани ще не розблокували гілку технології кінь. Всякі є. Дорости укажу. Так, секо. Деркачі. Обув. Пішли сме. Меда не є. Яблук ще толком не є. Угіль. 4000. Забирайте. Що б хотів? Ага. Так, туюня гентеші. Конів ще не можу убивати, бо у мене їх не є. Бо у мене ця туйка вже кладе стайня, де будуть коні. Та я вже скоро буду брати коні. На радівня Юрко якраз уж треба логістику розвивати. Татуся такою стило на туті возачинить. А треба буде загородитися як гетсись тиметів. Це доста буде той сіна сього. Треба ще сіх накласти. Дуже нестично метуй. Так їм якось нефайно вчинив. Ну, най вже є як є. Так смішно з цим сіном сесі. Так, добре. Все зараз буде готове. Дали ще 1 мільйон хижів. Всіх іще не скоро будуть різати, ну то нормально. 20 еро. Ну то що, кажіть мені, як валяєте? У руках несеш? 50 вовнин? Ну ти сяк довго будеш, слухай. Може ти хоч Микита поможе мало? Ну, ану, хочу видіти, як ся робить сукно. Я вижу, там 25 вовна треба на один тот, ні? Ну, не на один, може, на один раз зарядити. Елум іще раз, та іще много раз. Здоров. У нас туйка. Поклали ми, коротше, валяльню. Думаємо, бо що за чудна хижа буде. Авто, никай. Дві лоді скапчані, поміж ними голесо. І там якимось магічним способом мається чинити вовна. Не вовна, господи. Із вовни сукно. Ту є. Уже перву партію несуть на склад. Уже 20 сукна в нього туйки є. А далі з того сукна туйка. Не уткальне. Туйка у кравецьків будуть робити теплое цуря. Мали би маємо. Що в нього тут? Кора, вапно, малина, лиш від людей се бере. Ясно. Так, сіна буде більше доста. На місяць усьому, або ще 5000 усьому. Добрі. Так. Свини. У свини все нормально. У коров все нормально. Так, ми ся видите. Даже не прядильня, пак валяльня пише.
Я не знав, чи вони там і прядуть, пише все валяльня. Я не знав, як воно. А, ну, ото інчик. Ото інчик, ото не прясти, ото інчик. Ми так не робимо, видно. Ну, айно. Ви не в курсі. Я не в курсі, що з тим робити. Мені навіть не має бути ганьба за то. Ячмінь був? Видки у мене був ячмінь. Я таке садив. Так. Що б хотів поникати? Так, експорт. Угель, мнюд, яблука, путкове, вапно, сіль. Кому би соли продасти? Ніхто не хоче сіль купувати. Яблука туйка у мене ростуть. Туйка сі ще видав не родили. Айно. Один гід як посадилися були. Такі ще маленькі. Добре. Так. Сю скоро заберемо в ці лісопильню, там буде дещо мати рівне. О! Достроїлася стайня. Значить, сюди хоч 3 людей на роботу. Можеш піти купити коні. Де ото було у нас? Так, раз прийдуть люди, наносять води, натягають. Сіна принесуть. Угу. Уже жнут. Файно. Хоба. Геть. Добрі. Сіль щось туди-сюди тягають. А гречка тут мала бути. А чого і так мало? 600. Я у когось 5000 купував. А тут є. Гречка 3470. Перемістити сюди в комору. Бо вона тут має лежати. Гонець із барвінкового. А мені такого ніч не треба. Хіба може купити жилі за 1000? Бо то фурт іде. Ай, ну, далі. І достроїлося стіло. Сюди теж 3 на роботу. І 3 вози найса чинять по тих. Немає тяглових коней. Пак я знав, що не є тяглових конів, або пак будуть. О, вони і путково тягають. Та туди можеш у... А цяк, наймало майчинять путково. А на експорт не буду много давати. Де в нє? Путково 200. 170 цяк вержу доста. Вони там тих 20 учинять, а дали своїм. А дали своїм, сюди носять. Добре, якщо вже натягали, значить треба купити конів. Туй були коні. Сюди йдемо. Возися, видав, довго будуть чинити. Айбо будуть. Ить! Ай. Так. Требася сохранити. Фурт забував за ісе. І сюди путково треба буде. Ну, не кина. Поміж ними така смеречище росте. Зрубати. Ха! Який я злий. Зрубати. Ха-ха! А як їх заставити все вирубати теперка? Я туйка насадив на свою голову. Що з ним тепер робити, не знав. Бо насисюкіть клинцев, та каже ми його ж можеш зрубати. А туй пише дозволити вирубку, ну, то я поволив, що далі не рубав.
Дораз уже прийде в Балакію, там купимо коню. Бо в них були, помню. Балакія. Коні, значить, беремо 3 конів, 3 кобил. Тяглові коні 2. А, у них не є. 3 та й 3 найби були. Це навіть 4 на 4. Видав, більше мені не треба. Желіза в мене доста, того в мене доста. Може їм треба щось? Не знав. Ніч мені такого не треба. Ну, ту їм прилажений у стайні. Туй іще у стілові возися довго будуть робити. Та буде в мене транспорт. Каже Юрко, щитавами потручать логістику. У родині Дмитрових родилася дітинка. Бонус вам прийшов. Йой, золоті. Маленька Марічка. Ну, а це родина, яка 2 роки назад сюди прийшла жити, ку їм клав церков, знаєте? Вони так і напроти попа живуть. А ні, туй піпже. Туй. Славобор? Господи, фу. Славобор. Ха. Не юнося сміяти з попа. Добре. Та що? Файні хишки, сісячі капусту садять, цикай біг. Всіх пасіка теж молодці. Так, туйся хижочки вже кладуть потихи, тут ще будуть. Далі корчма, далі каплиця. Добре. Так, що у нас тут? Сукна немного, ну і вовни раз не фонтан. А щось з того робить? Ну, сукнося збирати далі. Буде видко. Так, що кажете? Земля виснажена. Значить, булі не получиться. А що получиться? Колопні. А от льон. Найбде льон. Я льон так і не садив. Йой, це вже сектембр. Це вже збирати урожай. І сесі збирав. Ну. Хижу доклали. І сюди так уся вженила родина з мого села. Ну, файно. Кажу, то ж ні, що їсти, но то брехні, тільки можу все купити. І но переживав, може, води їм мало буде. А? Туйка. Може їм ще один колодязь десь тут покласти? Так, доти йду по некого, як там у мене в старих хижах дерева ростуть. Всі 15 годин тут вже живуть, никайте, яке в них дерево виросло. Ся чи яблунька. От щось таке. Усіх теж таке файне. Так. Моментик. О, коні прийшли. Їх може так і на забій, но мені все то не любить. Значить, сюди вже заказані сесії, інструменти, а як довго то буде не ясно. Ну то треба туйникати. Ага. А що їм хибить металеві частини? Та туй... Ага, угляни є? Кампець, а я перше продавав гет. Ха! Так. Сідати гет. Перемістити 3304. УСС. Угля їм не є, желізо робити. Кампець. Придумали. Так, прийшов гонець із Паютиного. А що ми можемо продасти? Вапно хіба? Вапно можемо. Сукно не можемо раз. Олій теж. Та й нормально.
Солонини може. А? 2000. А тепер наскоренько із комори перемістити солонини 2000 сюди. Оба я придумав. Солонина 2000 єдноразово. Добре. Ну, вони собі там вже розберуться. Йой, бо я скільтувався. Ого. Ого, у мене мінусові годи. Не чекав. А, пак я купив коні, купив їм то сесе. А, сюди ще й путков треба. До фраса. Перемістити ресурс путков 20. 20 сюди. Далі. Перемістити ресурс тачку. Путкову. 20. 20. Сюди. Добрі. Ну, поки як, а що вони без путков? Поємно там було, то й готово, думаєте? Асасіна й роблять. Угля привезли, та й порядок, та й чиніть. У мене гвіздя десь є на складові, це так. А, є на складові, добре. Хо. Урожайся збират. Так, свиньом їсти доста? Доста. Буль, гречки на півгода вперед. Файно сяк ми ся любить. Файно сяк ми ся любить. Ідіняв тільки що не знав, що з ним чинити. Свинину мається продавати мільйон такої. А Нася щось не продає мільйонами. Туйся десь продає, ні? Свинина. Продається. 170. Ну, накупувалися ідіння і солонину, і гороха, і абрикосів. Хоч всі абрикоси беруть. То вони не дуже ходовий товар. Так, що там буде з різанням? Влітку, ви можете, то ясно. Для розведення ясно, можна переглянути так. А від якого возраста будуть різати, не ясно, ні? Вони, видав, будуть майстарших і так брати. Я зато не мушу аж сильно переживати. Так, значить. Кінь, кобила. 4 підкови та збруя. А я от таки збрую візьму. Добре, моментик. Гречку. А де я збрую візьму? То теж мушу купити, видав. Збруя. Деся збруя чинить? Не всьому? Всі ще чекають желізо, а... Той збруї не є, то тому що видав купити. Господи, симещі. То видав сюди. І тут полеся вив на діло. Ну, а тут ще може мати то щось. Може булі? 41. А на булю треба 50. Не получиться. Ячмінь. 50. Туди теж льон не буде. Лен у мене десь складує. Тут ніч не є. А, тут дерево самое. Тут десь було. Тут колопні і тут колопні. А нащо мені 2? Туди заберемо. 1235, та туди тут буде лен. Лиш не є раз. Лен 3000.
Так, 3, 4, 6, 8. Та того має бути 4 тисячі. Айно, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ти можеш до теплого суря 2000 теж упалити. Всяк. А туйка 2, 2, 3, 3. Туйка чинно нормально. А треба туди буде то насіння лену десь держати. Чи то може буде такий свинарник вести? Айно, може буде. Покладемо туди такий. Туйся поженила родина, супер. Засі з мого. Йой. Кік у вас. Так, з деркачів. Що в них є? Збруя у вас є? Не є. Купіть видня дащо. Олій. 500. О, 1000 меда у мене вже є. Все дуже поранно. І яблук 1905. Паради. Балакія. Збруя у вас є? Не є. А вони купують. А де взяти? Йдемо туди в мерфу. Що знав чинити? Велас, здоров, здоров. Вітаме у нас на стрімові. Ми тут навчилися чинити, коротше, сукно із вовни. Або на вовну треба нам мати кого? Треба нам мати овець. Та туй сутники, золотенькі мої, пасуться. Пасуться. Пораз їх стрижеме. Ну, ще раз вовни не є. Ще раз вовни не є, ну буде. Із сіном, благо, проблем не маємо. Тут 6000 з половкою на оборозі, та ще ся сушить тут по тих сіна доста. Стричі їх будуть іще не скоро. Ото пак пострижена вовна сюди ся змітує, а чиниться сукно. Із сукна пак в перспективі буду чинити цуря теплое. Де ото в мене? Туйка. Вони собі натягали, а з нього шиють раз простоє цуря, а пак на теплое ще треба овчину. А овчину то мені треба овечу шкуру грабувати пак у усіх грабовнях. А аби то зробити, то треба мені зарізати якихось овець. А я раз не байлу. Ну, видав 2 мож. Двох мож. Шкода, ну, вже як має бути. Уже буде сяк. А ви ся як маєте, розказуйте. Щось інтересного низько чинили. Ей, буяся скільтував. Мінус 1000, буня бігся, я то-то. Налоги піднімати, це кай біда. Треба да що продавати. Ай, се видав, ще не дійшли тут і. А, ще не дійшли, все вони зараз мені гроші занесуть нормально так. А зброю ще не купив. Не можу... Тіковня коню, а не можу з тим нічого чинити раз. Зброї 2 суд. Всі теж всячину їдять. Ну, треба 4 путково та й збруя. Ну, та ту є. Каже, ж запас у них є 2 штуки. А, туй фактичне значення, айсе приблизне значення. Айно? Добре кажу? Ні, не добре кажу. Не є в нього ще збруя. Не сказати, чим тлумачити по-русинськи один бавильний конструктор. Ого. Ото маєш там NDA, не можеш раз розказувати, за що то буде. Тут така чиря, що ж може би такому було інтересно послухати. Так. Свині не вмирають. 28, йой-йой, то все гет різати. Най не їдять задарі.
Геть пудніше. Та бо серйозно, поїдять усей корм, а пак буду що чинити? Ту солонину продавав їм? Ту є ще. Не прийшли за ним, це що? І туйся не продає то. А деся збруя та чинить? Забирайте сіль. 19 путков беріть. Вапна свого беріть. А збрую де взяти? Балакія. Не є збруй. Або не купують. Ой. То тося десь має чинити, ні? У теслярніся має чинити, ні? Вони ще дотепер збирають на плуг. Ася, ти либистися. Так, на пшеницю помало, а на колопні буде якраз. Гречку можеш видав, ні? Це 16, а на гречку треба 20. Не буде діла. То до колопні. Що, ніхто ніч не робить? Так, гонець із паютиного. А у них не є того, що мені треба. Свищуся. Де збрую чинити, не знаєте то? Бо таку гіту й треба. Нова родина? Єй! Нова родина йде у наше село. Ну, то в мене цей сурдик уже так достася розріс. Никать, які кутує люди жиє. 5 хижів, тут 4, 5. То вже 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Уже 18 хижів. Лиш на сьому, на цитці. Це в мене сурдик на цитці, бо така никайте. Пук! Ха! Ну, маленьком ся вернув по грошам, добре, вже хоч 3800, бо перше було 3300, то думав си, де обіда. Так, на сьому польові теж і гречка вже не буде, нич не буде. Де обіда? Та тут мусить бути сись пар. Ну йо. Кіть мусить та мусить. Деся чинить збруя. 4 путково та й збруя. Ну, я ти кажу, ну, і що мені з тим робити? Деся збруя чинить? Юрко втік безвівно. Тот би знав. Теслярня маю то робити, ні? 3 замовлення в черзі, ну, супер. Та може ще й теслярню покласти. Теслярня. Покладемо ще одну теслярню, туйка. Та й буду мати супуки. Сюди нараз захожу. Хожу, докладу та й назад. Айно. Ти вже кой же? Айно, місяць. Купили. Їсти, супер. Що хранитися? Сі дерева рубають більш гегонне, пак з тим да що вчинити. Пустий складуня. Ну, класно.
Це вже торговці прийшлися, добре. Хоч мало грошей ми заробили. Вже 3900. Та що то за конструктор, слухай, то дуже... Як ото родина йде гет? Не знайшли достатньо взуття на ринку? Вися смієте? Вися смієте, Никите? Туйся продавала обув десь. У мене родина пішла гет. Ну, кампець. У мене десь точно ту обув продавала. Туйся продавала. Ну, на мою душу. Та ся вам треба було туй класти окремий тот. І все, іду до гет. Кажу, то ж не я обуви. Ах, Христа, я вам, пана Бога, мати. Це вже нова родина зайшла? Ай, ну це вже нова родина зайшла. Є вам... Та є в них обув. Кампець, я в шоковий. Виціть, може було спокійно обув взяти. Так, ідемо никати. Де продається обув? Тамка вгорі, туйка в центрові, тамка... Ну добре, добре, согласний. Усьому сурдикові обувся не продає. Винуватий. Тоді що я роблю? Беру ще один болт, кладу туйка, в котрому буде цуря, обув та й таке. Обув, цуря простоє, цуря теплое. І що ще таке, обися гріти можеш? Паленку продавати. Муку. Мукася туй не продає, видав ніде, не? Туй не є мука. А, та туйся цуря вже продає. Та мені тоді туйка замість цуря. Бурак. Що туй продавати? Молоко може. Молоко туйка дулі є? Є. Дрова може. Дрова най будуть. Ну, най буде сяк. Айбо, чесно, дуже не змерегувало. Так не файно. Просто взяли, виселилися, кажуть, а, ми його не обув знайти. Який сте негонний? Який сте негонний? Недобрі глядаєте. Ей, що не змерегували. Та родина гіби добріся мала, а просто пішли гет, бо кажуть, то що обуви в них не є. Ну на мою душу, та й се я вже шив обув сам, никайте. Воно йде в процесі. Я вам кажу, та туйся продавали. Туй, ну, не аж дуже далеко. Ну, пак мало є, айбо. Безсовісний. Все, що знав повісти. Безсовісний. Я зробив все, що міг. Чесно. Прийшов гонець з Балакії. Що би сте хотів? Меда? Мене мало. Солонина? Мене мало. Буль не продам. Може мені треба желізо? 1800. Ні, нормально. Та нічого туди не буде. Поклалася нова хишка. Почти. Ну, це прийдуть до нелюди жити. Нові. Бо й не втікли від дня. Боже, що не то змерегувало, та бо і се не теги того разу ж не було ніщо.
всі щось тут заклялися. А туйка теж вже має бути 20. Айно, добре. Цих малих бугаїв перевнадіти. Великий най буде раз. Так, теслярня. Треба людей на роботу. Беріть закази якісь. Туся угельце парує на експорт. Ужеся не парує. Та й добрі. Так, нова родина селиться в селове. Супер. Найдуть на роботу також. Нестор йде до церкви, Никит. Обходить так. Не сюди пішов, по пути я так обійшов. Оп, перехрестився, оп, пішов. Шкода, що церкви не пише ніяку статистику там. Кілько людей повінчалося, кілько людей там було похоронено, от співано. Ніч такого інтересного. Недостатньо металевих частин для налагодження. Ну та й сі стараються, чинять. А зброю як чинити? Ко має зброю чинити? То у теслярні, не? Де зброю чинити? Когось знає? Це тому, що йти гуглувати. Металеві частини 2 з 20. Так, як і це виключити раз? Може вони не встигають просто то? Може по справді не встигають, бо ремонтують усякі тачки, то се. І не можеш ніяк відмінити. Я не можу це ніяк відмінити тепер. Ну, кампець. Ну, і сі чинять металеві частини нормально, їх кудись доправляють. Що з ними пак чинять? Ну, металеві частини 4, далі. Металеві частини вже 0 з 5. Ну і куди ви їх несете? Лагодить тачку. Всі ресурси постачає. А тут що? Недостатньо металевих частин для налагодження. Мені здається, що збруя має у теслярниця робити, ні? Це десь вона має робити? Бо я не розумію. Так, все, я йду гуглувати. Такого не є?
Я не нахожу. Ага. Я просто не можу нагуглувати, ну і все кампець. Де робити зброю? Не є кнопки зробити зброю. Капець, що меригований. Писати Юркове це що? Ой. Зараз це буде з мене сміяти. Зараз це буде сміяти, чесне слово. Та бо направду, айбо де, то мені ся так видить, що має бути в всьому теслярне. Айбо всі теж щось збирають на плуг, збирають, а далі геть несе. Добре, поникаємо біжно, що у нас тут є. Вишень та й абрикосів до блуду, яблука тут ще не вродили, но були туйки, ми їх уже даже відправили на експорт в ці. Айно, було діло. Обуви тут доста, і на експорт, і на уднушній торг теж. Так, хбит шкура. А тут... О, вже овечі шкури пішли, вже ся видав грабут, ні? Ні, ще ся не грабут. Так, гонець із деркачів. Що вам треба? Обув, ясне діло. Цурявня не є, яблукуня не є, медовня є 173, можете забирати. Олоу не є ніч на експорт, гречку не дам. Мені гречку треба. Угля вам теж раз не дам. Ну та й готово. Так, у грабовни. Значить, 500 треба овечих шкур. У мене є 150. Айно. То много треба. Много треба їх буде зарізати, бо на тільки було. Найся раз наплодять туди. То мені видав, треба ще одну вівчарню просто класти та й готово. Виробництво, вівчарня. Цяк будуть єдна напроти другої туди. Ні? Нормально буде. А покладуємо ще воду, ще одну керницю. Туйка таку із перед входа. Нормально буде. Пише Юра, аж у римарні. У мене таке є? Римарня? Римарня. Не є в нього такого. Матір, ти солодку, то в мене не було римарні нігде. Та тепер буде. Ай, господичку. Та я і так ту й покладу по пілясих кінських конів. Ні, дай. Як воно мені тут не стично понакладував, понамістакав. Най буде сяк римарня туйка. Добре. Чи місто зайнято?
Ясно. Просто стоїть. Зброя ся в ремар не чинить. Дякую, дякую. Я й не доникав, що в мене такої хишки не є. Ремарня. Ай, бо де би мій поклав? Де би мій поклав, так би ми ніч не казило. Туйка в мене ще доста міста є. Навіть тут буде тута ремарня. Я тут у ремарню напереда. Навіть щось буде. Так. Вже пішли орати. Супер. Добрі. Сісі теж вже пішли орати. Добрі. Туйся закляли. Сісі ще з цими желізними частинами. Не знав чого. 3 закази в очереді. А вони ніч не роблять. Сятили бися. Ну, хоч углям назбирав, дай Боже. Це мені треба ще одну кузню видав класти. Бо хиблят ми тут і. Металеві частина. Гвіздями вже аж тільки не треба. Це треба. Та треба класти ще одну ту ковальню. Ще одна ковальня най вже буде з цього боку. Ким там місто зайнято? Я не говоріть дурное. Аж 2 колоди там лягли. Туй буде. Так ось і будуть носити угіль. Якраз супокійно. Нова кушниця. Так, свині, корм, їсти доста. Добрі. Я би їм тут, може, даже буль поклав не 700, а й... А най буде 700. Там всього года в нього буде льон десь рости, туйка. Та буде вже з нього то насіння з леном. Ій, бо це за Need for Speed, я ти кажу. Уі. Не можу в нього попасти. Паради. Ну, вже ся буде строїти дораз ремарня. Файно. Буду вже мати зброю. Ви такі може було знати, що таке непростое в організації. Тачки. Гентеші. Може конів буде пак забивати, кіт що. У коморі на таке місто є? Ще не є, ну буде. І баранина ще не є. Баранина ся десь продає. Віцісь ми вже різали. Вовна є, сукно є, чиниться, добрі. Із сукнася чинить, я так розумів, і просто є цуря. Видавайно. Чого воно тут 180 стоїть? Видав чекатися на теплої цуря просто. Недоста кожі. Айно, чого? Бо ще нікого не зарізали, ясно. Ну, то шиковно не буде. То я свинина скоренько перерізав усіх. Що, свини везе? Направду свиню везе. Оп.
Кампець. На тачці свиню везе. Я в шоку. Очікується свинина 200. Ну і це фінал. Добре, йдемо поторгуємо чи що? Ми в Мерефуся провеземо, що в них там доброго є. Я вже хочу мати вози. Ану. У родині Брагі уродилася дитина. Ну, супер, я за вас радий. Нате від мене бонус державний. Здорово, Марку. Так ти сяги й не дуже запоздив. Я ти накруто розкажу, що ти у нас ми построїли валяльню, де ми із вовни чинимо сукно. Вовну, ги розумієш, дістаємо із вівчарні. На вівчарні у нас що? Вівці, вони тут у мене пасуть. І далі з того будемо чинити теплоє цуря. Будемо чинити теплоє цуря і... Або на нього нам ще треба шкури грабувати із овець. А я лиш 150 раз назбирав грабованих цих просто овечих шкур. 150 єдноток у нього є. А аби грабувати, то треба партію на 500. Генеалогіста. Добрий день, добрий вечір. Май точно вже темнося. Та бавлю й друге. Можете поникати у мене на ютубові, там доста всячиного набавилося. І ой, бавились ми і Skyrim, і Frostpunk, і Темну півницю, і минулого тижня бавились ми симулятор розробника комп'ютерних бавок. Ей, то було весело. А сяк, у мене в телеграмові просто люди голосують, що їм ся май любить, що б вони май хотіли видіти, та то бавимо. Ця бавка була теж в списку, мені її нарадив мій фоловер. І вона мені ся дуже любить. Я вже єдних... А чий 100 годин їм набавив у нього? Ні, 100 годин не є. А я можу тепер у стімою поникати. А, де? Лиш 20 годин у мене в острові. Лиш 20 годин. Перебачте, я вже думав за 100 годин. Та у тебе так і пише, генеалогішта. Айно. Семен та й Марічка, вони ся лиш тепер пібрали, а вони із цього села. Никіт. Семен вицять із цієї хижі, вони там лиш 2 місяці назад прийшли. А він уже дуже чоловік. А Марічка виткіть, а Марічка... Де? Ага, Марічка з центральної частини села, там, де вже 13 годів живуть. І це був другий сурдик. Никіт. Генеалогісти, Никіт. У мене тільки перший сурдик ся строїв, сесь, котрий туй по приводу. Далі вже сесь ріг у ся строїв. Далі я вже почав на сьому боці ріки застраювати сурдик. А це у мене вже 4-й із цього боку. Ну, кажу, тож хибити мідіння і боники набрали, вже си купили і воду, і дров, і вишні несуть. Туйся всячина у мене продає. Ну, поклалася та ремарня вже. Поклалася, добрі. 2 мені треба збрую чинити, господичку. Кобим знав, що так довго буде. Не є кожі, то мені кожу треба, господичку. Шкуруня нехватка, ясно. Та що, йдемо різати корови. Йой, тут всі такі молоденькі, мені так шкода. Ну, 2 пустимо. А туйка? 2 трирічних волів мож. Бугай 2-річний теж. Уличні називки. Я не знав, як то функує.
ото якось треба самому тут написувати це як? Я не знав, як ото в Сівбавці робить. Це... Ти то знаєш? Бо кіт знаєш, та будь добрий, підкажи, бо я ся всьому ніч не розумію. Я перше півгодину глядав, десь то та збруя чинить матір йому солодку. Ну, так і так та є. Це в мене тут центр. Це в мене тут за рікою. Це в мене буде називатися Ріг. А це в мене буде називатися на Циці. А знаєш чого? Бо такий виступ має гецицька, такий пік. Ну, то в мене цей сурдик на Циці. І має іронічно, що на Циці у мене такий циркул стоїть. Ніка яка файна. Йой. Така читава парадна церква. Люди заходять, хрестяться, йдуть у парада. Дуже мені хибить у Сівбавці, не знав, це ви в курсі, і це ще альфа-версія, значить, ще много чого у ній буде чинити. У церкві не є раз, ніяких сервісів, знаєш. Я би радив, бо тут ще писало, наприклад, там, кілько людей прийшло цього місяця, цього року, там, кількося сповідали, то все, це дуже інтересно було б поникати. Я би таку статистику любив у всьому. Так, що, ще ковальню строїмо, добре. Мені її не дуже й треба, я так розумію, або най буде. Мені тут і треба желізні частини. Щось їх дуже мало. Теслярня не встигать. 3 закази в очереді. А з цим уже плуг другий. Цим плуг другий вчинили. Єй, та в нього доробили. Парада. Анонсували слідуючу альфу, або там такое май дуже газдівське. Там казали, ось у коморі будуть портитися продукти. Ось не буде такого у мене, що в мене там, видиш, 3000 риби з того року лежить. Того не буде. У нас я спортить. Та мусить буде її вимітувати, а видав нову рибу й мати. Це я тепер ще, знаєш, ізі режим бавлю, можеш так казати. Налегко, дуже налегко. Так, можеш зась угіль на експорт ладити. Бо в мене його много поскладам. Угля у мене 28 тисяч. Та може даже 6 тисяч на експорт упалити. Так, не є шкури. Ну, я ся дораз рішу. Все, пішли. Вже 2 партії підуть. Або то онь до жовтня буде, це травень тепер. Йой, то півроку на шкури. Та може легше купити? У Мерефі не є шкури, у Балакії має бути. Заженемо туди декого. Бо тут у мене конів вже ся наплодило. А мені з тих конів ще ніякого хюсна не є. Треба розробнику указати книжки з фотографіями Підкарпатської Руси. А тут все дуже не так. Хишки гиби похожі. Хишки похожі, бо що там придумувати, ні? Ти маєш тридільну хижу, стурнац, там у тебе стайня, там у тебе хижа, авать наопак, авать стайня окреме. Тут ніщо такого придумувати. То би, тут ті добре розумів сугубо Полтавщина, Чернігівщина, тут і міста. Так. У родині Миколаєвих родилася дітинка, маленька Ольга. Ми їм поможемо мало фінансово за то. Айбо, вижу, ж треба підняти налог на багатство, бо в мене доста много людей багатих. Читав отак. Ескізами Шевченка. Слобожан. Розробник сам із Харкова, на кілько я тямлю. Так, гонець прибув Балакі. У них не є сього, у них не є шкури. А з МРФ теж не є.
Я вам продам путкови. Я вам продам соли. І готово. І вапна маленько. Коби в них шкура була. Ніби тепер шкури не похибіли. І в балакі теж не є. Ну, та йдемо в деркачі. Йдемо туди в деркачі. А що чинити? Мусей, треба мені тут у шкуру. Друга ковальня ся робить. То до моїх місць більш схоже. Донщину пишу слобожанським типом житла. Ага. Так, двох ковалів. Сесі найчинять подкови, бо їм тут буде близько. А от цих я подкови заберу. Оце. А друга я найчинять теж. А тут якраз їм буде. Тут і угіль чинить нараз. Клавдія не жмак умерла від старости. Йой, а ну йде мене ікати на тиметів, де є. Ну, тут лежить Клавдійка. Господи. Ай, бо вона вже була така немолода, Ники. 77 годів було. Та нічого так прожила, слухайте, Клавдія. Най спочивать з миром. Так, яблукам уже 9 годів, скоро би їх рубати. Не, а тут і кіндериця дома ще не є. А, та слухай, це 1737 гід. Ще не факт, що у них тут була кіндериця. Скорше всього і не було. Я си так гадав, що у них не було кіндериці ще в той момент. Соли доста, гречки доста. А що у нас мука? Мука 3700. Паранно. Ячмінь. Пшениця. Добрі. Коли вона до нас дійшла, господичку, то треба подумати. Ну, мені ся видить... Ні, Пакипен у кінці 18 століття, на початку 19-го теоретично вже би ся мала була поширити. Або на бізівно не можу знати. То треба, то мені треба буде десь почитати. Я сяк не можу поїсти. Ну, так си гадав, що це може був май-май такий ранній етап. Ну не могли її завести так і напряму від Колумба, ні? То мусив прийти деякий час, бо воно найскорше завезли кіндерицю тепер Молдова і Гру... Ага. Ого, у кінці 17-го, на початку 17-го. Та значить десь усесь час, айно? Бо тут у мене на календарикові 1737 гід. Та кіть у Молдові вже, ну, або кіть було у Молдові, то ще не значить, то, що у нас було теж, а що тут на Слободі було, то не все так наскоренько ся чинило, видав. Так, беремо 2000 кожі, мед раз не будемо. О, обув. Обув, угіль, супер, 6000 угля, та я си мало зароблю. Хоч мало си зароблю. Малина? Ні, малина в мене ніч не є. Яблук теж у мене ніч не є. Нормально. Ну, могла бути вже теоретично. Ну, чесно, я в тому не знався. Тут спорити не буду, но сугубо так, гейся каже, на хлопський розум, я би не чекав. Сербські полки в степах появилися в 1750-х. Значить, уже у кінці 18-го сторіччя теоретично можна було чекати і у нас кіндерицю. Ну, і то не факт. Ото ще не факт, що Нася нараз приживала туйку. Ну то що, чините зброю? Не чините. Чекаєте шкуру. Шкура ся грабує. Грабується ще, дай Боже, довго. Ясно. Так, а війці що там у нас?
Ясно, то ще довго буде. Я ти так уповім. Я тільки корчму кладу. Набирали туди молдован і волохів, бо не могли сербів набрати. В степах могли швидко морози побити. Лучки заснували в 1400 году, на гербові має кендерицю. Виткіть. Пак там усе просто. Лучани просто такі люди. Модерні. Пак я зайсе і своїм селом мав року. Ти думаєш, тот герб колись я малював? Герб Кушниці був мальований вже тепер у 2000-х роках, і в нього запхали усе, що треба і не треба. Є там і штрека, котра лише у 20-му сторочі появила, айно. Є там і вино, котрого до союзних років там ніхто не садив. Є там і недобра інтерпретація декотрих елементів, які були на передущій версії герба. Коротше, ти на тот герб лучок не никай. Ага. Є даже книжка по кухні, десь якої було. І це, слухай, інтересно. Ну, бо таку інформацію мені фактично ні відкить брати. Ну, я гиби представляв собі, аж айно. Кендерецю та й булі привезли з груба недавно. Значить, велика частина місної кухні була не така, як нам ся видить. Пасуля була, но пасуля була іншака. Сися модерна пасуля, котра у нас тепер, вона вже італьянська. І вже в Австромадярщині в пізний час кудись туди завозили. А до того у нас була така майпростенька пасуля, біла то та. Герб лучок малювали ще за каденції Федора Корятова. Ну, я безумно його ж не Корятович то чинив, айбо айно. Путкове? Ай-яй-яй, туйся чинять путкове, а туйся вже не будуть чинити путкове. Добре. Добре, так. Збирав дерево на угіль, добре. Туйся випалює, добре. Що там у нас із вапняком? Йой, все довго буде. Хоч сись уже почти дозбирали. Добре, рупу качаут, сілься тьогат. Соли нормально, на експорт. Парада. Так, вам соли не треба? Не дуже, ну добре. Ай, ну добра фігля за каденцію Федора Корятовича. Так це що таке? 740 дерева просто лежить на вулиці? Ну, туй зась. Адепти Микити Карпюка Ники. Іде рубати дерево. Парада. Це розібравимося з партнеркою Твіча. Не розібравимося, бо там є одна серйозна проблема. Ото треба стрімити 8 раз на місяць. Це щось таке. Це 6 раз на місяць. Ну, коротше. Ото так я тепер роблю не можу. То треба май часто. Може, навіть менше годин я роблю. Но май часто. А мені так не виходить. Ото треба мінімум двічі в тиждень робити. А мені не виходить. Та не буде раз такого. Ну, привезли шкури, будеться чинити збруя, парада. Правда, один спочивав, а друга ходила до церкви. То вже збрую, вже шкуру привезли. Добре, шкуру перенесуть на склад. Айно. Або іще й на обув беруть. Айно. Туй, адепт, якраз кажу, адепт Карпюка. Туєно дерево лишили. Ти сісь просто стоїть. А це ще й забрати виціть не можеш ніяк. Воно просто стоїть та й готово.
Мусимо з цим як жити. У мене онися розонаділи були. Кіттямете у мене туйка, сисю хижу коїм клав. Сисю хижу коїм клав. Боже, які вони багаті. Кіко, 590-го. Ю-ю-ю. Та устимінг кампе 590. Я таких багатих ще нігде не видів. 304. Ну, за дерешів помню, що не дуже багаті були. 400 золота. Ну, тих карбованців. Це що у них там? 400. 586. 592. Кампець. Та тут у центрові села у мене такі люди живуть, а я і не знав. І це все споза того, що тут вони видав беруть таксу за того, що на лавиці можеш посидіти сперед хижу. Ну, серйозно? Ні, 591. Жесть. І це ніке, яка стара родина, як вони ся добрі мають. І це туйка у хижі же Марія та Макар, 85-97 годів. Далі їхні діти, ну не їхні діти, їхня донька Ярина із своїм чоловіком, їм по 60. І у них було 3 доньок, усі 3 видані, то й не живуть. Кампець. Ну, вони тут 10 годів живуть. Ну, селові вже 16 годів, так що вони тут далеко не перві. Перві сесі 5 хижів, і це я сяк починав строїти. Виці та сюди, вгорі. А, у мене, ви то не застали, у мене перша одна родина утікла геть із села, оповіли, що у мене нігде купити обув. Вони не знайшли собі файні чоботи, та й пішли геть. І на них, замісто них нова родина прийшла. Видите, 7 місяців назад лише зайшли. Сим уже є де купити обув, ники, 5 із 5. Кваліта обуви паранна. Сидяться на лавиці, нікуди не пилуть, тут можеш рибу купити. Олову, правда, не є. Що, олій ніко не чинить? То щось чинить. Слабенько. Добрі. Так, що в мене в цьому сурдикові? Тут теж мали би бути досить такі багаті. 250, 60, 130, 160, 180, 190, 200, 100... Ну, у всіх так нормально. 154. Так, нова родина. Ага, це корчмарі будуть. Це корчма. Так, і коло корчми мені треба построїти альтанку, бо можеш спочити. Тут можеш ще одну хижу класти такой. Цяк. Так, а тут мені ся буде класти ще одна вівчарня. І днів покладемо такий поле. Туди може буде сад покласти, чи щось таке. Будемо видіти. О, це вже на возові щось везуть. Це вже мій віз? Ні? І одна збруя є, добре. 2 збруї. Тягловий кінь. Парада, у мене вже 2. А що з ними робити? То видав не мій був віз, ні? Ото що родина заїжджала. Ну що мені з цими вишнями робити? Склад переповнений. Вишні. Перемістити ресурси тачку. А перемістити ресурси возом ще не є воза, добре. То до тачков. 3000 у комору. Сяк. Ну, а бо тут у мене вже буде
капличку поклали, супер. Щося далі строїть. Вівчарня щина, добре, бо мені треба більше вовни, більше овець. Все буде добрі. Так. Та що, чините збрую? Чините. Паради. А її так ось сюди будуть нести. Це в мене вже два вози ходять. Класно! Та мені туди треба класти ще одно стило. Це мені дуже логістику направду потручать. Так, мені туди треба ще одно стило, сякої гетуй. Або у другій часті города. Туй, наприклад. І вбися возило все. А вать туйки. Туйки покласти може. Цитуй, най буде центр логістики, просто ще одно стило вчинити. Бо сесі тачков довго будуть возити. Яблука щось не родять, може їх треба зрубати? Ні. А вать туй у мене місто ся вислободило. Та може... Так, моментик. Та тут вже ніч не буде. Тут мусить пар класти може. Гречка 60 треба. Мусить бути пар. Добрі. Ну, та де класти друге стіло? Тут мені ніч такого не треба. Коли вже розробник випустить оновлення, цікаво, що як зробить нового. Так там пише, що він планує зробити. Альфа 5 вже була об'явлена. Друге діло, це я тут переживу. А мені тепер треба розуміти, де класти другу стайню. Тут у мене вже 3 вози будуть. Парада. І вони щось там тягають. Молодці. Дуже логістика ся потручать, як каже тут. Ага. А вони щось іще їдять? Ніч такого. Та їдять. Свині теж їдять єврокубових. Так, води їм тут доста буде, інтересно. Бо і сим треба води. Бо в мене і туй повний, і туй почти повний. Та, чи їм доста, Так, сесі собі роблять, добрі. Ну, та, третій вже буде. Добре, та туди. Ага. Добре. Туйня що наскладує? Сугубо алкоголю. О, медуха ся кінчать. Я знав, що з цим чинити. Веземеся в паютину. Там купимо медуху. А треба ми було що? Що б хотів? Хотів їм стіло щойно класти. А думав, де? А що на сякому буде рости? Пшениця? Потягне? Не потягне пшеницю, а чого мені кажеш потягне? А булі? 50 теж треба, та не потягне. Теж мусить пар класти. Так, Костя, пана ти руського, що чиниш? Константин, так. Що переживав? Я маленько не пропустив їм, колись я зазвідав, та маленько втратив то.
Стіло. Дозволяє приміщення 3 возами. Маленько переживав, само собою, і є в нього на то причина. Продукти будуть це портити. Там є писано в тій обнові, що там будуть портитися продукти на складах. І, наприклад, у мене тільки вишні. 4000. Такого не буде. Вони тут у мене не пак гід стояти, знаєш. А вать тут у мене абрикоси 3000, яловичина 700, свинина 1600. Воно тут так стояти не буде, воно ся буде портити. Ото, що ся не буде купувати, та буде ся портити. Ви знав. Та може з цього боку другий віз покласти? Тот другий. Де б його май треба, направду? Бо мені ся видає, то що туй май центрові треба. Бо туй у нього вироба всяка, туй кравецький, тут... Все поволити і возом доставляти. А ну і у комори поволити возом доставати. Пак не будуть аж дуже скоро портитися, або... Ну, аж воно буде вже іншако, вже треба будеся привнажувати, розумієш, комбінувати. Так, я, коротше, кладу ще одну туди. Туй покладу. Тут у мене і так доста міста немного. Так, Балакія, що там? Що вони хотять? А мені що продати? Упоюти їм хотів. А що м хотів? Медовуху хотів купити. Ха-ха-ха. 4,5 тисячі. А їм продати 473 малини. Ей, бо зароблю. Єна попліснута вишня і кемпець цілу коморі. Гонно бути і таке, я не знаю, як воно буде фунгувати. Кітьоно насправді так буде. Кітьоно насправді так буде, ось якийсь єден спорчений продукт буде гасити цілу комору. Та то буде страшне. То буде страшне. Ну, у мене вже почти 300 людей в село вижиє. Туйся буде ще на хишка класти. І... Може, ацяк у другий бік даже. Що, буде вам хибит? Туй може буде ззаду щось ще покласти. Туйняся кладе друга вічарня. Та туйся буде косити, та й буде в них поле пасти. А сюди ще може видав хижучки на берега впалити. Ось щось таке. Будемо никати. Тут п'яц у них такий торговий. Складик. Файно дост. Ну, мені ся любить, як у мене ся село розросло. 2 мостів тут доста. Тот не дуже ся хуснує, а сись дуже активний. Фурт бігають, щось носяться. Юй, кампес. Інтересна бавка, ну. Ага, помалу металевих частин. Інтересно, бо як так? Чинять? Ага, угля недоста. А тут вже носять, ясно. А як недоста угля? Де в мене угля? Наявне 0? Ого. Ого. І тут не є. І тут не є. А на складі на експорт 6000. Я вас прошу. 1000 сюди. Тисячу сюди. Та й порядок.
А то вже може було возом, я не подумав. Ха. Ай, бо везуть. Дораз буде. Дораз буде. Так, хлопці, я вже 2 години бавлю. Мені треба пару минут перепочити. Я їм дам, най вони спочивають, най вони потихеньку ходять. Так, ти що робиш? Ну, ви никайте, як вони жнуть колопні, а я вип'ю водички, чуть-чуть передихну та й дораз буду. Не втікайте. Ну, та й туєм. Так, щось ти там доброго писали. Не, та гонно бути вже і в 2023-му, а гонно бути маленько скорше. Я не пам'ятаю, що там було конкретно з датами. Єно, що конкретно пам'ятаю, ож він писав, що тепер робить на якомусь слабенькому ноутбукові і дуже прочувствував, каже, ож бавка не приспособлена на слабі комп'ютери. Та й правда, у мене такий комп'ютер, дай Боже. І знаєте що? Никите, 20 кадриків в секунду, 20, а тепер 19, 12, бо не берує комп'ютер. Не берує. Так, я собі поклав щиною чарню. Треба мені обися десь пасли, толоку. Ацеку толоку. Обуріху не годен бути 1 на 2. Просто дамо ще сушка. Сушарка. Ще хоч 2.
Ацяк. Ацяк буде добрий. Йой. Так, тепер сюди треба на роботу 3 людей. Бо тут 3, айно. 3 якраз встигають файно. 3 людей на роботу, а як будуть... Та можеш теоретично виціть перенести, ні? Айно, може буде. Та попереношу, та найся плодять. Не буду купувати нових. Так, як ото було? Сяк. Сюди, саме сюди, а хожу саму туйка. Май двоє. Сяк. Та туди туй і напроти таку покладемо. Ану, як там? Можеш ще маяцяк. Хожу посунути май сюди. Добре. Що, люди вже на роботі суд. Добре, туди сю віцю, сього барана і сю віцю. Тепер їх 3, кої перенесуть. Ну, вже їх ведуть. Те сіно несуть. Паради. Все, перенесли, добре. Туди беречи. А з них вже найся наплоджують. І тут так само мучнив. Баранати 2 овець. Та найся плодять потихо. А далі у грабарні шкура. Ой, то буде довго. І коровлячих шкур у мене не так много. Свині. Свині 20. Добре, 20. Добрі. Так, треба видав. А цих сокотити. А старих 2 мож гет. Чук. Поклали керницю, добре. Іду поникав. Айно, стоїть. Ото мені, знаєш, що треба видав? Ото мені треба кой... Їх знає полівити. Койся... Кой перезайду в бавку. А де в мене тільки много грошей пішло? Зарплата. Імпорт. Я щось дорогое купував. А ніч на експорт не заганяв. Деркачі. Обув. Угель не можу. Мед. 818. Яблука. 1581. Щось слабенько у мене. Запас корма добрий. Добре. Щось їм дуже накупував, бо... Та де? Тільки грошей в мене пішло. У мене 2000 давно не було. Це щось страшне. Щось недобре ся стало. Може мені тут домак лише один робить. Коваль. Тут до 3 не треба. Тут 2 доста. Угіль ідіть збирайте. Угляни є. Тут 10-річні воли, треба їх буде скоро міняти. Та дуже щось читаво. І не треба проаналізувати ники. Платняги БТК, імпорт плюс-мінус такий. Не розумів. Епен дохода такого не є був. Податок на землю менший чогось, податок... бо ще ся не кінчив гід.
А так, видиш, 1000 разниці в експортові. Я того году більше на експорт давав. Що мерфу заженемо декого. Того року просто більше експорта було. Сяк є. Соли ніко не бере. Не знав чого. Так, яблука щось не родять цього году. Це то мені ся привіділо, це я не вслідив. Це вже осінь ся зачинать. Урожай позбираний всей. Лен. Збирається. А десь я буде складувати? Туй на склад, ні? Не туй. Де туй? Туй. А цуряся з нього пак буде робити? Ану. Ай ну, із цього робиться, добрі. Той процес потихо йде. Най буде. І обувся продає. Нормально. Ай, ну слабо торгую на експорт якраз, ники. Видиш? Того року на експорт було 2,5. На 1500 разниця фактично. На 1500 менше в мене експорта. Це вже йде у мерефу біжить. Пак сяк, і пентот мінус. Або треба рахувати, уж я ще купував їм коні того року. Купував їм ще желіза. Ну, було в мене доста нюансів, можна так казати. Та й желіза в мене вже почти не є. Треба мені купувати желізо. 600. Та дораз куди не прийде мій тот, то треба купувати желізо. Або не вбанкротивимося, все супер. Сись везе чоботи гет, приніс ми $300. Ха-ха. Або й тот гід був у мене мінусовий. І це в мене глобально щось тенденція така недобра. Гонець із Балакії прийшов. Ну, ми від нього купимо 1000 желіза. Бо мені треба. А йому продаме. Збрую не можу. Мед 71. Щось дуже слабо. Сушена риба. Олій. То в мене ніч такого не є. Цурявня тільки не є. Нічого не є. У Балакію ніщо продавати. Треба тут у зброю чинити далі. Недостатньо металевих частин, ну боня біг. Недостатньо вугілля, ну та чиніть да що. Ви ці тісті все позабирали. Туй угля на експорт не є. Туй на складі не є. І туй вже не є. Усей угель спалили. Угля не є. Кампець. Вишні продавай, там не було вишні. Вони не беруть вишні, їм такої не треба. Я б радий. Ну, у мерефі що? Вапно, добрі, путкове, добрі, сіль, добрі, лен. Не буду продавати, мені його треба. Ти готово? Гречку не буду продавати, бо мені її треба. Бо не виздихали. Ну, та я кілько тут зароблю? 100, 13 та 154. Це дуже скромно. Це щось дуже скромно. Сім хибит вовна. Ще не стрижуть. Туся ще не наплодили. Так, тут раз двох доста. Тут троє найбудуть, бо сих повно. Та що, мушу ще маленько податок повисити. А цяк.
Я би вишні продавав, чесне слово, дуже б хотів. Ніхто не візьме. Так, а всіх щось не дуже йде. Чого? Ну, йдуть вести возом. Нікеме. Хоба. Хоба. По 600 возить. Та нормально так. А сісі чого не купують? Вони 4 місяці як тут живуть, а щось у них бізняк не йде. Може, бо не продається наблизько алкоголь. А ну ж ми покладемо той болт. Ще йдемо. І в ньому будемо продавати якраз алкоголь. І паленку, і медовуху. І будемо продавати той якісь гарбузи. Це що? А ну, поникаємо. Щось я тут вже продаю. Гарбузися вже продають, значить це я дурницю роблю. Айно. Що туйся не продаєш? Чи капуста вижу є. Гречка не продається. Бо ці люди таке домак беруть. Огірки. Не віддіємо огірки мільйон років у нас тут. Сіль. Сілься не продає. Ну, та най буде. Так, і поникаємо ці вони то куп... А, вже йдуть купувати, ясно. Та їм треба просто було би сюди завезли. Палинку. Та вони завто видав не то. Не добріся мали. Ну, сісі щось накупив. А чого є баранина? А де ви її берете? А ну, тут замість гречки баранину будемо продавати. А ну. То горі десь було. Баранина. А ви їх де берете? Тут баранини не є яловичина. 900 оні. Капець. Ага, тую магазиновий. Тую магазиновий є баранина. Ну, це секуниць. Такое не доникав. Добре, туй баранина, туй свинина, та туди туйка. Най буде то та. Яловичина. Всяк. Все, паленку вже забрали, паленки вже 0. І медуху вже забрали. Ей, бо шиковний. Добре, з цими смісядаєк розібрали. Деркачі. А я щось хотів купувати від них. Не. Мерфа. Путкове. Сіль. Вапно. Щось дуже слабо. Лен не буде. Я щось хотів купити, забив. Ну, на мою душу. Не збрую. Що в мене з вапном? Іде потихо. Іде потихо. Туся ще збирати. Добрі. Туся строїть ще настило на то. Там ми теж треба буде сисю збрую. Недостатньо металевих частин. Ага. А чиняться. Довгося, правда, чинять.
Культуйся чинять. Добрі. Угляту і до блуду. Та й новий скоро буде. Порядок. Нова кушниця. Або... Гей, за 20 годин мені сьогодні достане піло, так. Так, хоч двох. Скільки у мене там люди роблять? Тут не роблять 4. Та видав 3 доста буде раз. І тут най буде 3. 3 вози. Немає тяглових коней. Та най будуть. 1, 2, 3. Ага, і вже мені треба ще одну зброю. У родині кислиць народилась дитина. Єй, ще одна дитинка. Так. Сохранимося, тепер їмся лише сохраняв. Айно. Не бай. Уже 299, дораз 300 людей буде. Дораз 300 людей буде. І це кампець. І це я починав нижньої тот стрім, ож буду робити теплої цуря, ож сукно вчиню. Те я сукно вчинив, а теплої цуря щися не чинить. Бо треба того. Треба награбувати овчину. А в мене та овчина щися не назбирала. О, перша партія овечих шкур вже пішла. Айно! 200 вже. А треба 500. То мені треба ще порізати якихось баранів. Ну, на мою душу. Ну, давайте. 1, 2, 3. Бо на возах уже возять, вже досить ефективно. Добре, гонець із мерфи. Що там у нас? Заснич інтересного. Сіль, путкове. Це все, що було. Все так і було. Мені це не інтересно. Куплю в одних з цих металевих частин, бо так хибитми тепер із тим не встигають мої сигінята. Ковалі. Експорт якийсь, ні? Де теж щось вести. Кому продавав сіль та й то-то, та й обув. Ото було... То було в Деркачі. Угу. Раснич. Тільки їх має бути видко. Айно видко. Ж один стоїть. Ну, всю смереку зрубати. Один стоїть і 2 міста ще слобідні. Все, пішло? Ні? Там третій ся мав зробити. Сим зась води хабит. Та не хабит, має вам бути достатньо. У вас цих керниць повних причому. І одна, друга, третя, четверта. Йой. Ну, все й беруть, все й беруть. Ай бося повна, так і поприню. Ну, вже ся збирати в та учина потихо. Уже ся збирати. Уже скоро буде. Водичку набирають люди. Ба куди її несуть? Ага, сюди.
Поняв, поняв. Сіся ще не плодять щось. Дрова має ходовий товар. Ну то що, никаємо на минулий рік. Минулий рік мінус 1300. Видатки були найсильні доходи. Ну і це я і так поняв. А чого? Не можу знати. Прийшов гонець у деркачі. Пішла обув. Олову раз не доста, меду раз не є домак, яблук не є нич. Та й готово. Угля му продавати раз не можу, бо мені угля треба. Всі металеві частини не то-то. Не волошні. Дораз прийдуть. Дораз прийдуть та розподіляться вже, да, як по варушу. Ну, а з цим чинять то-то. Віз. Чиниться. То вже сим. Ну, най вже 300 людей в ній буде в Силові. То буде така парада. 299. Це такий праздник. 300 людей в Силові. Ану. Так перші ми тут були. Тут нічого інтересного. Так, і Сіся поженили з мого села, і Сіся не рахують. І так все б стало 299. О, 300! У родині Кобилинських родила... Все, Любозар. Любозар офіціально 300-й житель мого села. Ну, більше 300, бо там в мене вже 5 умерло. А й бо тепер моментально у мене вже є 300. Значить, що? Значить, можеш казати, що він 300-й житель мого села. Ура! Ура! Любозар! Любозар, тобі поміч від держави. А ну, никай мен... Ну, та кампець, та всіх доходів у мене бідних людей не є. У мене у всіх людей повно грошей. Значить, беремо податок на статки отсяк. Отсяк даже. Вони мені просто має великий процент будуть давати. Ну, у всіх уже доход був минулий місяць, уже файно. Так, у мене там паленка закінчила на складові, ні? Паленки вже лише 1300. Медовуха ще повно. А паленка ще бо можеш купити. Ну то не всіх, ото треба було у Паютиному брати. А, то... Добре, у Яри буде, добре. Треба їм класти ту щійну керницю, бо всякої гонно бити. Туй мало води, туй мало води, туй мало води. Добрі роблю, що кладу щійну керницю. Туйка. Недоста вовна. Та стрижітовець? Що я знав казати?
довго ся плодити будуть. Радує, що у многих людей тільки пасіки суть. То на початку так не було. Усіх у первих домах ні у кого не було. То перві пасіки я увидів уже тільки у всіх двох хижах. Ти сі заробляв нормально. 318. Матвій за Анастасію. А сі теж з мого села такий. Файно, файно. Так, з деркачів ми більш ніч не треба було. Можу їм ще загнати обуви мало. Ну, та най буде хоч 1500 угля. А, ні, не буду. Угля мені треба. Бо пак фурт сесі будуть нити, ось йой, не є в нас угля, то сесе. А з тим фурт біда. Так, корм на 8 годин вперед. Корм на 7 місяців вперед. Файно. На гід вперед. Так, корови. Запас сіна менше місяця. Щось тут ніч не косять, усе сьобур їх не носять. Не знаю, як то фунгує. Всі ще живуть. 12 годин. Фі. Чи того? Добре, та всю корову туди 3-річну будемо беречи. А сих туди можеш уже відправляти. А от ні, я почекав, поникав, коли вони поздихав саменькі. Тут теж дуже много було, народилося сих. Ну що, Ярь іде. Що там будемо садити? Ну, парадно. Садитися буде файно. Інтересно, це яблука ще родять. Можеш вирубати, ясно. Той не знав, що складувати. Поклав їм склад, а не знав, на що він. Так, ви тут добрі маєте? 90, 100, 16. Сісіся лиш не добрі мають. Мусинки. Не знав чого. А ну, куди буде ходити він із цим возом? Буде йде. Ага, соли буде вести, добре. А куди? Із склада в комору? Ви не смішите. І що, й дали домі? Капець, всяк нераціонально. Ну, направду, всі, кого треба було там соли повести. Макар Сидоренко вмер від старости. І це втів... Ну, і це тот, котрому було 97. А ну. Гнат, почекай. Макар Сидоренко. Із 40 до 38. І це кілька годин він прожив. Значить, 60, 90, 98 годин прожив. Та Макар Сидоренко дуже витягнув. Так, я тут ще накладу. Я вижу, що дитинка ся родила, не пилуйте на ня.
Ну. Всяк файно буде. Так, тут вже один віз ходить. Тут ще то буде. Треба ми вже і третій то докласти. Та бо що коні унятуй много. Що, цуря не є? Та туся цуря продає десь. Туся цуря не продає. Обувся продає, цуря се не продає. Та туди кладемо маленький болт, де буде ще цуря. Такий то й годин бути. Туся буде продавати простое цуря та й теплое цуря. А ще ся тут може продавати, що тут у нас не є. Мука є, вишній суд, абрикоси, теж суд. Що би ся тут ще таке продавало? Кабачки якісь? Ні? Капуста є. А, та й кабачки суд. А, господичку. Баранина є, яловичина є. Такої би тут і все було. Яйця. Сушена риба. Ну, вона і вам буде. Ну, та дораз си купиш цуря. Не переживай. Йдеш спочивати, а купиш цуря по путьові. А ну, никайме. Никайме, це купиться він цуря. Це може чекати, бо йому когось другий купив. А міряти йому не треба буде? О, іде купувати щось, ідемо никати, що він купить. Абрикоси і все? Де си сорочку купить, чоловіче? Ніч? А, тут до цуря ще не принесли. Він йде до церкви. У мене 31 магазинчик, кампець. А у неї теж з цурем проблема. Що далі робити? Не пішов купувати цуря. Це опасно, вони всякого не втікнути. А сись, котрий має там робити, то никайте, ніч не робить. Ой. Або у других такої біди не є. Так, а ну, це цуряся шиє. Цуряся шиє. Люди роблять. І виціть уже якось то чекати. Ну, так. Добре, що з диркачів хочете? Обув, так і все. У вас стандартно. Раз не буду продавати. Мед. Не хочу вас раз видіти. Йой, та ти так прийшов вже на сам конець. Здорово, м'ясо на гірчиці. У нас тут парада, никай. У нас, я те всяку кажу. У селові вже живе більше 300 людей. Вже 304. І першика у мене умер самий старий челянник, котрому було 98 годів. 98 годів. Макар Сидоренко. Він жив туйка. Він Сил Марію жив. Дуже багата родина. 637 карбованців у них є. Ну, тут вже у мене потихеньку, видиш, тимітів такийся робить. Хочу його пак файно загородити май. Тут маленько не руно, то вчинив, но не бай. То може буде забрати, а пак новий покласти по-нормальному. У мене вже коні, з кіньми у мене вже стіла нормальні, з возами, возовня ходять.
Тут все парадно у мене. А я хотів ще одно стіло десь класти. Ще одно туй. Одно не туй. Ще одно мені треба десь. Десь має центрове. Так що низько робив? Я низько цілий день якраз робив роботу, а далем прийшов на сесе, видиш? Ніч такого аж ультра інтересного не було. Ну, та сіся ще не купив цуря. Тут вже доправили. Резерв. Ну, та ідете си купити цуря, це як? Іде рубати дерево. А жонати ресурси носить. Може діду з бабу? Ну, а баба робить у болтові, тут напроти такої продаву цуря, усьому, та не піде купити. Йой. А Владислав? Так само. Проблема у них із цурем. Так, у родини мотилів родилася дітинка. Ура! А де це? Ага, тут. У родини мотилів родилася маленька Катериночка. Файно. Це теж таку з мого села родина. Виціті з цього бока. А жонаму такої сусідньої хижі? Направду, жонаму такої сусідньої хижі. Ну йоу. Досить інтересна ситуація. Но, і сіси куплять цуря вже чи ні? У Юлії вже має якось нормальне цуря. Хоч маленько. А всіх дали 0 та 0. Ну, капець, та є тут цуря, йдіть си купіть. Люди шиють, полотно ся чинить, цуря ся шиє, на склад ся пак завозить. Ще одну кравецьку треба відкривати, це що? Ідуть гет. Чуєте? Ідуть гет, бо було їм мало цуря. При тому ж ту я їм так і нарочно поклав, щоб у них було. Но я в шокові. Вони просто йдуть гет. І це в мене вже другий раз сікує. Ні, у третій раз сікує. Тот раз не могли си купити чоботи ніде. Я в шокові. Не знав, що пусти. О, тут вже родилася маленька овечка. І туйся вже накотили. Супер. Та, найде гет. Свищуся на нього. Богдана дуже пілується. Добре. Так, прийшов до нас гонець. Купити обув, найбуде. Йой, затіко ніщо його і вилажувати, но найбуде вже. Яблук не є. Пшеницю вам не продам, бо в мене самого не є. Желіза у мене доста. Ну, та сі вже йдуть гетці і не йдуть. Ще на Мирослава ся засікла. А ту їх уже много, Никита. І це тут цілий сурдик сей кругом церкви, Никита. І це такий хоровод кругом церкви получився, ні? Це вони танцюють, де мене... Кінь умер з голода? Як ото? Як ото кінь умер з голода? Teď носите му тую сіно, туй обуріх. Кампець.
І це вже якісь баги засміюся, так видить, бо не гонни, вони просто... Кінь умер з голода, но кампець. Я в шокові. Кінь умер з голода. Багапокаліпсис. Так, вертаємося цьому драменбейсові. Як це тот танець кличе шафл? Іга! Божечку. Все, я поняв. І це знак. І це знак, що ігра вже то. Ось ця бавка мене вже не видержує, требася сохраняти і йти спати потихеньку. Сестер. Ай, ну то. Просто стоїть. Іде на роботу. Угу. Ясно. Добре, я ся буду сохраняти і буду йти гет, бо тут вже люди не беруть самі. Тут вже самі люди не беруть. Що, нігде складувати м'ясо? Йой. Ну добре, хлопці, то буде доста. То буде доста. Ай, ну, файний день на баги, та й буде. Це вже бавка дає мені знак, ож буде. Добре. Красно дякую всім, хто не сканикав. Другий раз, як буду додавати сесета, будуся оголошати, бо іще, видите, у острові мені обстало, ну, почти ніч. Я вже фактично усі тут і будови поклав. Не пам'ятаю, що мені обстало. Тут вже чи ніч такого не є, що в мене не є. І сівня суд. Все в нього вже є. І соливарня, і олійниця, і сися. Я вже всі хижі поклав. Обсталося попробувати, може, розростити село на тільки на кікомош. Ну добре, то вже таке. Всім красно дякую, ко низьке був. В меню... А я знав, куди йому баги метати. То таке. Укажу му пак. Добре. Добру ничку. Майтеся.